Крізь болото, скелі та високогірний серпантин франківка Анастасія Дорошенко здобула бронзу на одному з найскладніших скайранів у світі – ультраяносік. Вчителька іноземних мов за фахом, вона подолала 103 кілометри високогір'ям Татрів, побувавши при цьому у двох країнах. Спортсменка каже, стартувала у Словаччині на Шторпському плесі, а фінішувала вже у Польщі. І дистанцію вона здолала за 18 годин та 25 хвилин, що є третім результатом серед жінок-учасниць. Трейлеранерка зізнається, ці змагання були найважчими у її житті, адже траса вимагала максимальної концентрації та обережності. Просто безкінечність тих каменів в тумані і дуже слизько. Тому що падав дощ, потім пішли приморозки, нога скользила просто як по льоду, і ти не розумієш, що з тобою відбувається. Крім того, у мене була ще гематома на нозі, на стопі, на кісточці, і я будь-який рух в ліву частину стопи, і воно віддавало вібрації, було дуже боляче. Все в болоті і по дуже таких гострих скельних каміннях. Я бачила просто, як хлопці падають, як рветься їхня одежа, як їм боляче. У мене зламалася карбонова палиця. Та й сама спортсменка декілька разів теж падала на дистанції. Щоправда, без серйозних травм. Цьому забігу, стверджує її тренерка Оксана Юрчук, передувала майже півторарічна підготовка. Протягом цього часу Анастасія постійно тренувалася та брала участь у різноманітних змаганнях у високогір'ї Карпат. Було пророблено дуже багато різної силової роботи, стрибкової. І саме основне для бігуна, хто хоче бігати по горах, потрібно бігати по горах. Тому дуже часто от на вихідні Настя виїжджала в гори і недільні довгі бігала в горах, які є досить значущими. Цей забіг став для Анастасії першою ультрадистанцією. Трейлеранерка каже, це була її давня мрія – взяти участь саме у цих змаганнях. Тому найпам'ятнішим був останній етап маршруту перед самим фінішем, хоча й не обійшлося без курйозів. Я спускаюся вперед, такий спуск, а там яма, все в болоті. І я просто всім переднім корпусом падаю в ту яму, обличчя, така грязова маска. І коли люди мене бачили на фініші, там є традиція – лупсінути так легенько поясом. Але вже не було по чому, бо я просто була в болоті, вона на мене поглянула, каже, ну не треба, добре, Настя, ми так легенько все. Ми зрозуміли, ти прийшла багато. У майбутньому Анастасія Дорошенко також планує взяти участь у ультрамарафоні високогір'ям в Україні та в Італії. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.